Оксана Миколаївна, на ваше управління, певно, покладена така висока місія – це визначати план розвитку міста в усіх сферах життєдіяльності. Розкажіть, будь ласка, які ще завдання виконує ваше управління і що вдалося вже зробити за цей рік? Ми були створені в 17-му році, десь всередині 17-го року, як відділ проєктний офіс. Ось тоді ми почали і працювати, в принципі, над стратегією розвитку міста Суми. З січня 2019 року, це саме от вже скоро буде як рік, ми є управлінням. Наше управління, воно розділено на три напрямки роботи. Перший напрямок роботи – це управління проєктами. Я думаю, це в інший раз, можливо, поспілкуємося. Там дуже така об'ємна, обширна тема, і точно в цій передачі ми не зможемо її розкрити, так, щоб було зрозуміло. Друге – це грантова діяльність і маркетинг, промоція та туризм. Маркетинг, промоція та туризм, грантова діяльність – це, в принципі, ті сфери, які відносяться до категорії залучення коштів в місцеву економіку. Ми зараз на даний час працюємо над трьома-чотирма важливими для міста проєктами. Це стратегія розвитку міста до 2030, до 2030 року, бренд міста Суми і також план мережі економічного зростання. Хотілося б розпочати спочатку, можливо, про стратегію, як це відбувалося у нас. Да, як вона реалізувалася конкретно? Коли ми розпочали працювати над стратегією розвитку, це, в принципі, ми в 17-му році зібрали робочу групу, проговорили, створили технічне завдання на 9 етапів, розписали це технічне завдання, і, в принципі, по ньому ми йшли. Стратегія розвитку міста розроблялась відповідно до європейських стандартів, європейської методології. Тому ми, в принципі, ТЗ формували під європейську методологію розробки стратегії. Ну і також у відповідності до постанови 932 про методику розробки регіональних стратегій. Після цього ми розпочали, це була така аналітична частина, пройшла аналітична частина, це, в принципі, дослідження, дослідження цінності, дослідження послуг міських, профіль громади, SWOT-аналіз. Після цього ми провели 13 секторальних стратегічних сесій, це у 2018 році було, де ми визначали проблеми, які є в сферах разом з нашими мешканцями, громадою нашою, які є проблеми в наших сферах, як вони вважають, як їх можна вирішити. І, в принципі, ми отак перше, так дуже серйозно, важливо підійшли до цього питання в напрямку партиципації. Тобто ми вирішили, що стратегія, вона повинна бути більш така з залученням громади. Після цього у нас ще були три стратегічні сесії. Це по визначенню бачення, напрямків роботи і визначення стратегії і оперативних цілях. Також ми це формували з нашими мешканцями, підприємцями. Залучені були всі верстви нашого населення, тобто це і від університету і до людей, які там вже не працюючі. Тобто ви залучаєте до цієї стратегії мешканців міста? Так. Яку роль і функцію вони виконують? Вони є важливою складовою цього процесу, тому що для кого ми пишемо стратегію? Ну, не для себе точно, і ми вирішили, що ця стратегія, вона повинна бути партиципативна. Тобто це повинна бути з громади, і вони повинні сказати, що вони хочуть, як воно повинно бути. А вже ж це з залученням експертів. У нас були залучені експерти, експерти нам допомагали в цьому процесі, вони модерували цей процес, вони свій інтелект вклали в цю стратегію, тому якби вона така вийшла. Влада, бізнес, університет, експерти і громадськість. А як же саме реалізовувалася ця стратегія? І, можливо, ви назвете все-таки для прикладу декілька проєктів, які вже вдалося реалізувати? Стратегія, вона ж почне виконуватися тільки з 2020 року. Ага. Це буде наступний крок після того, як буде затверджена стратегія Сумської міської ради, і це буде впровадження стратегії. Так от, стратегія почне, по суті, працювати з 2021 року. 2020 рік – це буде підготовчий етап, це буде писатись план реалізації, план моніторингу, фінансовий план, план спроможності. Ще цілий рік буде роботи для того, щоб її з 2021 року розпочати впроваджувати. Якщо сказати про те, що ми впроваджуємо вже по стратегії, то так, є деякі моменти, в принципі,
ну, громадський бюджет, він краще звучить, люди краще його розуміють, як громадський бюджет, він вже в нас працює. Він також закладений, і там є закладено і партиципація, що через партиципацію ми будемо, в принципі, реалізовувати стратегію. Плюс впровадження стратегії, воно є один із напрямів, це ефективне управління. І от ми розпочали по ефективному управлінню. Ну, я вже говорила на початку, що краще це наступного разу розповім, бо це дуже така важка і велика тема. Це управління проєктами, програмами і стратегічне управління. Воно ще називається портфельне управління. Є такий стандарт, метод PRINCE2, це британський стандарт. Це стандарт, я його так називаю, безстресового управління. По цьому стандарту працює Велика Британія, в них всі міністерства, всі працюють по цьому стандарту. І коли вони зрозуміли, що вони його так впроваджують дуже інтенсивно, вони створили приватну 50 на 50, приватна і державна в них, це Axelos, який якраз і займається по впровадженню цього стандарту. Хто працює в вашому управлінні? Це, напевно, молоді, амбітні люди. Управління складається так, воно більш таке молоде, воно складається з людей, які раніше не працювали у нас в органах місцевого самоврядування, вони більш таким свіжим взглядом, вони такі талановиті всі у нас. У нас є відділ маркетингу, промоції та туризму, у нас там працює 3 особи, це Володимир Ніконенко, він є начальником відділу, плюс є у нас сектор грантової діяльності, на жаль, ще тільки одна людина працює, це завідуючий сектору Юлія Терещенко. Вони займаються зараз, на їхній відділ покладено, це бренд міста нашого, плюс вони там роблять деякі заходи, можливо, чули, можливо, не чули. Це з таких, як фестивалів Fuck Up Night, і приїздила до нас банда Agency в цю суботу, де ми зібрали біля 300 підприємців, молодих студентів, які в цьому напрямку займаються, дизайнерів. В принципі, в цьому напрямку, в фестивальному напрямку до нас к управлінню підпорядковується агенція промоції Суми, тобто ми і куруємо їхній напрямок. В принципі, це спільно ми займаємось. Чим займалася ще відділ? Ну, в принципі, коли ми взяли цей напрямок, ми перше, що зробили, ми сіли і розпочали думати, як розвивати цю галузь, над чим треба працювати. Тому зараз ми працюємо над концепцією маркетингової політики міста. Я сподіваюся, що вона в січні місяці вже буде затверджена. То, як ми бачимо цю сферу, як вона буде реалізовуватися, як вона буде працювати, то зараз ми так, реалізовуючи, створюючи цю концепцію, ми паралельно вже бачимо там, де є такі маленькі заходи, які ми можемо реалізувати, ми, в принципі, їх реалізовуємо. Також ми створили власними силами, завдяки, похвалю тут агенцію промоції, що вони за стільки років напрацювали таку велику базу і по архітектурній спадщині, і аудіогіди, що ми змогли зробити такий гарний портал «Відвідайте Суми», всіх запрошую, заходьте, там дуже багато цікавої інформації, вона цікава не тільки для туристів, інвесторів, а вона і цікава буде і для мешканців, тому що там є і маршрути, і тести, і де зробити фото, ну там дійсно дуже цікаво, я якби рекомендую ознайомитися з цим сайтом. В принципі, це якщо так коротко про цю сферу. По грантовій діяльності ми, в принципі, моніторимо всі, які є ресурси інформаційні, знаходимо гранти, які є актуальні для наших сфер в місті, їх розсилаємо по нашим структурам, і вони, відповідно, якщо є бажання, то подаються чи не подаються, а ми супроводжуємо і допомагаємо цей грант оформити, написати, підказуємо, як це. В минулому році ми подавали до Українського культурного фонду один проєкт, не один, два проєкти, вибачте, один від агенції промоції, один від Берегіння. Але, на жаль, одного балу нам не вистачило для того, щоб його виграти. Всього один бал. Ну, я скажу, на цьому зато це великий досвід. Ми навчаємося, ми вчимося писати гранти, вчимося їх правильно складати. Я думаю, в цьому році ми також будемо подавати десь 3 проєкти, це точно будемо подавати. Плюс зараз відкривається грант Міністерства
економіки, торгівлі. Це посекторальна програма. Ми плануємо подати туристично-інформаційний центр. Наскільки буде ефективно, не знаю, виграємо, не виграємо, але будемо намагатися. Я думаю, що треба пробувати подаватися і вигравати. Це по сектору грантової діяльності. Також ми рік тому вирішили подати до такої ініціативи «Мери за економічне зростання» і розпочали роботу і зрозуміли, який важливий взагалі економічний блок розвитку нашого міста. І ми вирішили приймати участь і подати план місцевого економічного розвитку. Він вже затверджений сесією. Перше, що ми зробили, це приєднались до цієї ініціативи сесії Сумської міської ради. Депутати погодили вступ до цієї ініціативи. Потім ми зараз, на даний час, ми вже затвердили план місцевого економічного розвитку, відправили до ініціативи на узгодження і перший такий експертний висновок. Вони нам прислали свої експертні висновки, ми зараз їх коригуємо, перекладаємо на англійську мову і, в принципі, після цього, як буде перекладено на англійську мову, він піде до Світового банку. І Світовий банк нам надасть оцінку, яку ми отримаємо. Є дуже багато міст вже, які приєднались, і наш Тростянецька міська об'єднана територіальна громада також там є, Львів, ну, багато міст вже приєднались до цих ініціатив. Наскільки відомо, мені декілька тільки отримали оцінку 5 від Світового банку. Там ми прописуємо дуже багато заходів. В трьох напрямках ці заходи – це розвиток підприємництва, розвиток туризму, розвиток людського потенціалу. І три напрямки ми обрали, в принципі, і над цими трьома напрямками ми будемо працювати в наступні 2 роки. Тобто план пишеться на 2 роки. І будемо його реалізовувати, моніторити, і сподіваємося, що нам Світовий банк буде допомагати в реалізації цих проєктів, які там вказані. З ними також можна ознайомитись, в принципі, на сайті Сумської міської ради. Вже цієї суботи, 14 грудня, ви будете презентувати громадськості проєкт, логотип та бренд міста. Розкажіть, будь ласка, в якому форматі це буде відбуватися? 14 грудня з 9 до 10 години буде відбуватися реєстрація бажаючих прийняти участь в громадських слуханнях. Хочу звернути увагу, що обов'язково при собі потрібно мати паспорт. Без паспорту не зможе людина проголосувати, якщо вона не отримає мандат. Це обов'язково для того, щоб врахували голос при голосуванні. Самі громадські слухання будуть відбуватися в 2 етапи. Перший етап – це перше питання, яке буде розглядатися, стратегія розвитку міста до 2030 року, де спочатку буде презентація. Презентувати її будуть 2 людини – це Кшиштоф Лонка, який приймав дуже багато участі в розробці стратегії, він нам дуже допомагав. І Андрій Баранов – це секретар Сумської міської ради, він буде по впровадженню. Друге питання – це буде стосуватися візуальної та комунікативної концепції бренду міста, логотипу та брендбуку. Його буде представляти представники, які розробляли ці роботи. Це товариство, ТОВ «Шоколад». Після того, як будуть презентовані в першому етапі, це по стратегії буде презентовано, буде обговорення, воно буде обов'язково. Кожен, хто забажає, зможе задати питання, можливо, запропонувати свою пропозицію. Після цього буде складена резолюція і мешканці проголосують. Якщо вони згодні, то ми будемо, в принципі, працювати по цьому документу. Якщо не згодні, то працювати... Ну, я думаю, все буде добре, бо в нас мешканці конструктивні, вони конструктивні пропозиції внесуть, і, в принципі, ми будемо по цій стратегії працювати. І друге питання так само – це по бренду міста, це по концепції візуальної та комунікативні логотипу та брендбуку. Також після презентації обов'язково буде обговорення, де мешканці зможуть задати питання і, в принципі, також будуть голосувати за це. Шановні сумчани, запрошуємо вас 14 грудня о 10:00 до театру Щепкіна на громадські слухання по проєкту стратегії розвитку міста Суми до 2030 року та розгляд комунікативної та візуальної концепції бренду міста, логотипу та його брендбуку.